За допомогою спеціального дзеркала перевіряється нижня. Судові охоронці демонструють свої професійні навички. По тому отримують нагороди. Пане полковник, рядовий служби Бойко прибув. Ну що, з цього моменту ви капрал, вітаю вас. Дякую. Керуємо званням, носіть честь і гордість. Працівники служби судової охорони забезпечують не лише дотримання правопорядку в судовому процесі, а й охороняють суддів. Тілоохоронець судді, він забезпечує державну особисту безпеку суддів, ну, і захищає. Його задача відбити напад та евакуювати охоронювану особу в безпечне місце. Якщо Грифон раніше охороняв тільки будівлю суду, і на цьому їх повноваження майже були закінчені, то у нас повноваження – це також охорона будівлі, майна, яке зберігається в будівлі, безпека учасників процесу. Також сьогодні відкрили відремонтоване приміщення служби судової охорони. Я був свідком минулого року, коли ця будівля розглядалася нами як центральний офіс територіального управління служби судової охорони в Донецькій області, в місті Дружківка. Воно було в занедбаному стані, і сьогодні ми привели його в порядок. До речі, служба судової охорони на своєму балансі має цю першу будівлю. В решті територіальних управліннях, на жаль, ми лише орендатори. Нагадаю, територіальне управління служби судової охорони у Донецькій області було створено наприкінці лютого 2020 року. Під його охороною нині перебуває 28 судів Донеччини. Вікторія Левчук, Артем Степанов. Новини на Суспільному.